Волонтери Смілянської самооборони «Січ» в черговий раз відвідали наших захисників на позиціях та завітали в військовий перший добровольчий мобільний шпиталь. Привезли все саме необхідне – медичні засоби, білизну, одяг, перев'язувальний матеріал, засоби гігієни. Не забули і про городину – домашню випічку, солодощі, чай, каву та смаколики. Наприклад, добрі господині із села Березняки, що давно є волонтерками, назбирали продуктів. Здравия здоров'я, незламний народ вільної країни. Хочу подякувати від цього першого батальйону 110-ї ОМБР, громадянам села Березняки за надану допомогу гуманітарну. Дуже вдячні вам. Все буде Україна. Також активно долучились волонтери Великої Яблунівки, підприємці Шевченківського ринку, волонтерський центр «Територія гідності». Як завжди, не здають позицій і збирають допомогу Смілянській школи номер 7, гімназії імені сенатора, ліцей «Лідер» та школа номер 3 «Колегіум». Слава Україні! Слава! Дякуємо всім тим, хто долучається до підтримки, також допомоги хлопців, які знаходяться на передових позиціях на сході нашої країни і боронять нашу країну. Величезна подяка хлопцям. Величезна подяка вам, тим, хто долучається, і пару слов від хлопців. Так, люди, дякуємо за таку підтримку. Дуже приємно, коли діти в садиках, в школах малюють. Дуже приємно, підтримує нас дух. Дякуємо за подарунки, за гостинці, за домашні смаколики. Слава Україні! Героям слава!